Після ремонту центральний міст зазнав змін. Про це під час виїзної прес-конференції повідомив заступник начальника управління ремонту та експлуатації автодоріг Дніпровської міської ради Олександр Цирульніков. З'явились відбійники, завдяки яким може зменшитись кількість аварій. Дане бар'єрне ограждення – це бар'єрне ограждення типу Нью-Джерсі. Це железобетонна конструкція. Арматура, сталь, бетон. На думку водіїв, за такою інтенсивністю руху подібне бар'єрне огородження при зіткненні не дозволить автівці вилетіти на зустрічну смугу. Також встановили нове перильне огородження для пішоходів та покращилась тротуарна зона. Уклали спеціальне покриття, яке запобігає ковзанню на сталі та бетоні. Замінили натрієві лампи на ледовські, які комфортніші для водіїв. Тут зроблено перильне ограждення, яке працює повністю по своїй ширині. Тобто на ньому не встановлені проміжуточні опори для укрепления перильного ограждения, как на других мостах, что позволяет параллельно может передвигаться и пешеход, и велосипедист. Чи виправдає очікування зроблена робота? Та чи витримає Дніпровський центральний міст зимову непогоду? Показовим якості ремонту стане холодний період року.